Українська православна церква провела архієрейський собор, молилися всім миром в столичній лаврі і колегіально розглядали багато церковних питань – від статуту до затвердження календарної реформи. Єпископ Сумський Охтирський владика Мефодій по поверненню з Києва говорить, рішення собору однозначно історичні. Що є особливим? Що сьогодні враховується думка людей? Думка парафіян. І от що стосувалося якраз прийняття рішень по статуту, то десятки разів виступали архієреї, поправляли, доповнювали і так далі. Що стосується календарної реформи, яка давно вже назріла і перезріла, бо увесь світ ще перейшов у 1923 році по рішенню Константинопольської церкви. Блаженніший предстоятель нашої церкви, владика Епіфаній, наголосив десятки разів. Не торопіться. Чому? Бо люди привикли, багато старшого покоління, людей старшого покоління привикли до старого стилю. Що він не досконалий, що він не співпадає зі світом, всім. Це не має такого значення. Треба обов'язково врахувати думку людей. І тому, затвердивши календарну реформу, передбачено, що ті парафії і монастирі, які ще мають бажання за старим стилем молитися, вони будуть продовжувати молитися за старим стилем. Стосовно свята Пасхи збережеться усталена до цього часу календарна практика і залежних від неї рухливих свят, наприклад, Вознесіння чи П'ятдесятниці. Згідно з реформою, змінюються дати святкувань нерухомих свят – Різдво, Стрітення, Покрова Пресвятої Богородиці тощо. Те ж саме 25 грудня ті відсвяткували і зустрічають Новий рік, наприклад, Різдво Христове, а ми Новий рік у посту зустрічаємо і так далі. Тобто велике було неспівпадання. При тому не порушено правил Пасхалії. Тобто Пасхалія буде йти так, як визначено було раніше. Перший місяць після рівнодення весняного, значить, перший тиждень, значить, після повнолуння. Тобто зберігаються дати головних свят у нас. І це дуже важливо також є. Владика Мефодій говорить те, що йому особисто дуже імпонує, реформа здійснюється без примусу. І що важливо, встановлюється традиція поваги до іншої думки. Якість української церкви – найголовніший пріоритет. Щоб кожна людина знала, що її там завжди чекають, і вона завжди знайде там підтримку. Сказано в Святому Письмі так, по тому впізнають вас, що ви ученики мої, що між вами буде любов Божа. В основі всього життя на землі лежить любов Божа. Все, що то Господь дав нам, ми бачимо, пташки співають, зелень, квіточки. Прекрасний світ оцей Господь подарував для життя людям. То чого ми маємо, присвященники, не першими показувати приклад цієї любові, поваги один до одного і духовної праці? Православ'я в Україні – це не система заборон і забобон, а живе життя, де не байдуже, де милосердно і з великою любов'ю до Бога і до людей.